Дати роботу молоді, яка цього потребує. У Івано-Франківську випускники профтехучилищ зустрілися з роботодавцями. Такий круглий стіл та ще й з різноманітними майстер-класами організували благодійники з Карітасу, освітяни і посадовці. Річ у тім, що діти, яких сюди запросили, перебувають у складних життєвих обставинах. Зокрема, з неповних сімей, сироти або ж напівсироти. Як зазначили організатори, такій молоді працевлаштуватися нині непросто. Бачимо ту велику проблему, що дуже багато молоді особливо виїжджає, а діти, які не мають можливостей, вони залишаються без праці, отже не можуть себе інтегрувати правильно в суспільство. Тому церква старається допомогти цим дітям в такий спосіб. Тому нині запровадили соціальний проект, аби допомогти таким випускникам, мовляв, раптом хтось і зацікавиться професією. Сама ж молодь зізнається, з працевлаштуванням нині дійсно є проблеми. Дуже сильно тяжко знайти професію в наш час, і ще особливо в Україні. Бо дуже мала заробітна плата, і ще при тому дуже багато людей їдуть за кордон. Ну, і я би хотіла піти на журналіста, але вчитися не тут, але за кордоном. Там більше мене буде якось сказати... Більше вимог, щоб я там працювала. А от роботодавці запевняють, що завжди відкриті для молоді. Зокрема, представниця галузі косметології Юлія Острая розповідає, що її фірма готова навіть навчати нових працівників. Вакансій є вдосталь. Це майстри спа-процедур, нігтьового сервісу і візажисти. У нас є такі потреби, і ми хочемо їх задовільнити. Ну, наразі, чесно, нема ким. Тому що це не є легка професія, скажімо, навіть той самий майстер манікюру. Це досить складна професія, тому що це цілий день ти сидиш, тебе там і спина болить, і так далі. Люди тобі розказують всю свою історію життя. Наразі у проєкті по працевлаштуванню молоді перебуває більше півсотні дітей зі всієї області. До речі, подібна зустріч з роботодавцями відбулася також і в Коломиї. Надалі організатори слідкуватимуть, чи буде від цього користь. Обіцяють супроводжувати дітей і перевіряти, чи отримали вони роботу. Іларіон Іваненко, Андрій Харгара, телеканал 402.